Має дві книжечки. «Мій Костя», яку написала в пам'ять нашого кохання зразу після смерті Костя Петровича, то він з нами тут в хаті скрізь є і є тут, в цій книжці. І я дарую книжку, ми її не продавали нікому, а дарую, і люди радо беруть, але беруть в ті руки, які хочуть її взяти, подивитися, прочитати і згадати мого Костю Петровича, нашого Костю Степанкова. А як я тільки пішла з театру, то не знала, чим втішитися. І вийшла тоді така маленька книжечка «Мамині молитви». Тут є віршики мої, Катеринини і Костикові. Такий сімейний альбом. Діти мої пишуть, пишуть багато. І раз-одразу все краще і краще. А я припинила, мабуть, зараз такий у мене прозаїчний вік. Ну, рідко хто в старості пише віршики. Я життя не підганяла, зупиняла, як могла, а ніколи не встигала, хоч хвилини берегла. Діти виросли, не щулась, а вже сила. Дивина, як дівчам була, забулось. Старість, новина. Я вклоняюся щоразу, як тільки згадую про Ліну Костенко, горда, що живу з нею в один час, в одному місці. І їй таке написала я. Вітання Ліні. Я так люблю все особливе, ясну журбу очей твоїх, і слово більш ніж справедливе, і ніч, що тільки для двоїх. Дочку от всіх дочок дочішу, і сина всіх синів синіш, і двох сердець кохання тишу, найособливішу і стиш. А вже як вірші, Лінін вірш. Яка ж бо я хороша у селі, наче крізь срібне решето просіяна, і тата голос чується з землі, і мама озивається покійна. Посаджена мамою вишня, в городі чужим стала лишня. Стара, бо то сохне, то в'яне, зрубають, лиш спомином стане. Життя отшуміло вишневе, під сонцем молодші дерева. На своїм подвір'ї у селі старість зустрічаю, Бог звелів. На піску, а підняла садок, і веселе моренько квіток. Сонце обціловує мене, добрий вітер хати не мене, і всміхається до мене Божий світ, їжачок і вуж, собака й кіт, ластівка гніздо спокійно в'є, їй моє подвір'я, як своє, стелять килим трави спориші, лоскотно і весело душі, воду п'ю, колодязьну блакить. Господи, яке бо щастя жить. Баба Галя чесала коси, були коси колись до п'ят. Їм здавалось, не буде зносу, але бабі 80. Не в любистку і не у м'яті, в літа сонячній чистоті, вимиває роки зім'яті, миє думи свої прості. Придбала хрест, під призьбою поклала, прикрила бур'янами, хай лежить. Де проржавів, байливо сфарбувала і вирішила довго-довго жить, бо є город, є сонечко, є літо, є вітерець і споконвічний труд, і є земля, що нею обігріта, і необхідність бути тут. Вже перший лист спадає жовтий, а літо ще теплом пашить, і наче чую, кажеш знов ти, що суджено нам разом жить. А поки холоду і спеці не знаю, як протистоять, і чим озветься кохання наше, як те знать. Осінній ранок несміливий по хаті холодом снує, моє кохання нещасливе не гріє змучене твоє. Я піч топлю, вогнем втішаюсь, образи в полум'ї палю, як боляче, бо я прощаюсь
і над усе тебе люблю. Осіннє заглядає сонце, холодним золотом дзвенить, моє відчинене віконце рве вітер. Треба зачинить. Господи, дяка і здяк, що зараз живу отак. В серці моїм навік тепло його ніжних повік. То, Боже, твоя благодать, без зайвих рахунків віддать кохання, щоб взяти взамін болючого спогаду дзвін. Дякую, Боже, живу, душу плекаю, живу. І вже богів молить не сила, і вже в богів немає сили благання наші вислухать. Та знов Різдво, і знов молитва, і Пасхи знов весна блакитна несе надії благодать. Маковія та Спаса, той літу кінець. Стиглі яблука з медом та з маком коржі. Загострила вже осінь сумний олівець, щоб откреслити літо з своєї межі. Мед і яблука, мак і святковий вітрець, як остання надія із літнього неба. Що ж уже не початок, та ще й не кінець, треба й осінь прожити вже якось, а треба. Івану Миколайчуку. Іван вмирає. Що ж би нам робити? Похукайте на серце, розпаліть в мені життя, а смерть забороніте, так він сказав би. Але він мовчить, і вже його свідомість не кориться буття законом. Він зійшов з межі. Та як на тебе мертвого дивиться, поки живий порадь, допоможи. Шевченків син Іван, хай стане диво, проскачеш на гарячому коні, з коня всміхнешся зверхньо, незлостиво, усім-усім на світі, і мені. І ще живий, говоримо востаннє, ти незбагненний, ти такий простий, лиши нам головне своє зізнання, де сили брав самотньо хрест нести. Тепер доніс, складаєш світлі крила і віддаєшся вічності в глибінь. Ми не змогли, чужі, то й не зуміли тебе добром утримати в тобі. І цілу ніч періщить дощ, сумний та сірий, небо плаче. Проскоч, Іване, смерть, проскоч, устань, миленький, встань, козаче. Біля воріт золотих живу я ні в сих, ні в тих, піввіку позаду вже, даремне життя невже. Ще дзвони святі пливуть, чому ж в каламуті путь, зневіра в душі. Боюсь, у старості прірву зірвусь. Заглядав у вікна дощ осіннім сумом, промовля, ще діждеш світлої пори, тож виходь під дощик і в дорогу, нумо, вгору й тільки вгору, ще не час згори. Ще розмочить осінь в серці горя грудку, під плащем любові душу проведи, і не піддавайся холоду і смутку. По стежині росній наноси води, піч топи і грійся віршами і піснями, що вітри поети в хату принесуть. Тож кохай і віруй, віруй до нестями, і не буде вбогим твій осінній путь. Вірші про театр. Там, де натхнення і образи, де квіти, оплески і сум, там все окремо і одразу, визнання натовпу і глум. Стоїть окремо світ куліс, світ сцени, зоряна завіса, там небо щастя і море сліз. Я звідала це, я актриса. Я змінюю адреси, розмінюю життя. Актриса професійна і трішки поетеса. Що сталося, те вже сталося, немає вороття. Дівчатко, жінка, мати, онукова бабуся, так і було і буде, все змели млин життя. Я жорна зупинити зухвало не боюся, аби не залишити полови та сміття. Роздмухую пилюку і землю обробляю
вирощую садок, проходять болем серця і зустрічі, і розлуки. Лишається хіба що віршований рядок.